Вітаю глядачів ютуб-каналу Львів Медіа. Дякую вам за довіру, за те, що ви підписуєтесь на наш канал, коментуєте наші відео та показуєте їх друзям. Таким чином, якісну аналітику та фахові думки побачить більша кількість людей. До нашого ефіру з радістю доєднує Івана Тимочка, військовослужбовця, голову Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, слава Україні та моє шанування. Героям слава, радий вас теж бачити. Пане Іване, давайте почнемо з ситуації на фронті, зокрема з Харківського напрямку. 16-17 червня Сили оборони провели низку успішних контратак. Вже були повідомлення про те, що сотня окупантів опинилися у полоні, в оточенні точніше, як поблизу Вовчанська. Що вам відомо, яка їхня доля і взагалі що відбувається на Харківському напрямку? Північ Харківщини, який розглядався наступ на півночі як один з інформаційно-пропагандивних озвучень Росії про те, що вони спроможні проводити масштабні військові операції, є прикладом того, коли між заявками і реальністю є певна відмінність, оскільки, щоб провести ефективну військову операцію, ще й на таких відстанях, на які замахнулися росіяни, потрібно в рази більше сил і засобів, і це було зрозуміло з самого початку, попри всю істерію, яка десь виникла в українському просторі. І ставка на це й ставилась росіянами, що буде істерія, що наші війська відступлять, що вони зможуть зайняти, скажімо, ті ж самі Липці чи Вовчанськ, для того, щоб потім знову ж закрутити потужну інформаційну кампанію. Все-таки у них було сподівання, що вони дійсно зможуть десь просочитися через наші лінії оборони глибше в тил наших військ, для того, щоб там укріпитися, зробити плацдарми, ну і по можливості такі, знаєте, зробити рвану лінію фронту. Не вийшло, але вже підтримувати інтенсивність боїв вони були змушені, бо також прекрасно настільки прив'язали увагу до цього напрямку, що будь-який відступ російських військ на цьому напрямку, навіть якщо він і потрібний, ну це морально і психологічно не погодив бися ні Путін, ні його вище військове командування, ні керівництво на місцях. Звичайно, що почали тягнути резерви, які частину тих, кого вони хотіли на Сумщині застосувати, частину ресурсів, ми пригадуємо, вони перекидали з району Покровська. Але одне, коли ресурс є на місцях і його вводять у бій поетапно, зовсім інше, коли починають тягнути з інших напрямків, або починають тягнути те, що не заплановано було. У тому випадку і ми маємо результат, що за перший тиждень їхнього а-ля наступу на цьому напрямку вони зуміли там просунутися в межах пішої ходи 3-5 кілометрів, 8, спробували зайти в Вовчанськ, але не змогли закріпитися і поступово відступали. Ну, нас, знову ж, враховуючи, що росіяни намагаються, як правило, займати якісь індустріальні об'єкти, тому вони і спробували зайти на завод. Ну, але, знову ж, коли затягаються резерви, особливо у випадку росіян, коли десь є певна, стягаються резерви, де є певна розбалансованість, коли немає злагоджені підрозділів, бо вони нові. Звичайно, десь розривається комунікація, зв'язок, створюється перерваність взаємодії, і в такий спосіб нашим військам і вдалося там зреагувати, спрацювати і відрізати. Там різні цифри називають. Я думаю, що ми вже дізнаємося про точну цифру вже після того, як наші війська займуть об'єкт, бо цифри називалися від 300 до 400, це тільки тих, хто був в оточенні, тобто бійців, скільки там їх було поранених, скільки там вже загинуло чи померло, це дуже важко зараз оцінити. Зараз крайні цифри там оцінюють біля сотні людей. Тим паче є і інформація, і медіа підтверджені, скажімо так, з дрона записи. Видно, що частина їхніх військ виходить і здається з цього об'єкту. Різна навіть інформація про те, які підрозділи там знаходяться. Ну тут вже варто, як завжди я кажу, варто дочекатися вже закінчення подій, не починати ейфорувати, бо ми розуміємо, що за навіть і вдалою успішною операцією це величезний
труд людей, це величезна праця наших бійців. І просто коли суспільство починає нагнітати ситуацію швидше, висувати претензії до військових, політики зразу випливають і розповідають, вже починається тиск на Збройні сили, це замість того, щоб ефективно виконати свою задачу, проти Збройних сил з'являється ще один якийсь, знаєте, такий ефемерний фронт вимагачів, очікувальників швидких результатів. Тому тут потрібно всім все-таки заспокоїтись, вдасться оточити, зайняти добре, здадуться друге добре. Ми маємо розуміти, що ворог теж намагається і деблокувати ці війська. Ми розуміємо, що такі індустріальні зони, вони все одно мають якісь і підземні комунікації, тобто, щоб не вийшло, що ворог десь зумів просочитися, а потім не було зрадоньки, що як то завжди нас люблять знову ж. Домовилися, зрадили, воріженьки втікли, а от якщо би я свого ліжка та приїхав на фронт, то всіх одною рукою би на цьому об'єкті поклав. Ми знаємо таких експертів диванних. Тому тут потрібно бути дуже обережним у вимогах в суспільстві, але з іншої сторони підтримка військовим і похвала за таку успішну операцію обов'язково має бути. Яким буде це завершення? В будь-якому випадку воно серйозно вплине на психологічний стан російського війська, тим паче так виглядає, що і росіяни побоюються на цьому напрямку затягати масштабні сили в плані того, що вони знають, що ми вже маємо дозвіл застосовувати на цих напрямках по їхній території, по військових об'єктах, по скупченнях військ. А це для них є проблемою, бо для того, щоб провести масштабну навіть операцію по деблокуванні, їм потрібно накопичити війська, техніку десь в недалекому тилу, навіть на своїй території, а це зараз для них досить складно. Тим паче лінія фронту дуже активна, дуже масштабована, тому ми навіть бачимо, що вони на певному етапі десь і не наважилися розпочинати і Сумський напрямок перетворювати на лінію фронту. Хоча вони через те, що перекинули військових своїх окупантів зі Сумського напрямку на Харківський, тим убезпечили Сумщину, чи ні? Вони резерви задіяли з цих напрямків, бо я повторюсь, наступати військовим контингентом просто, це разова справа, бо перш за все потрібні резерви, бо війська мають або просуватися, або якщо операція провалюється, відбуваються втрати. І для того, щоб не зупинити обвал своїх військ, мається на увазі при провалі, потрібно підтягати резерви. Якщо успіх, то резерви потрібні для того, щоб підсилювати втрати і для того, щоб рухатися вперед за основними військами, займати території, зачищати і так далі. Росіяни почали топтатися на місці, потреба виникла в резервах для того, щоб зупинити відступ, для того, щоб підсилити ті підрозділи, які зазнали втрат. І тому питання Сумщини, як бачимо, зараз вони десь відклали в тому плані, що стає зрозумілим, що резерви, які були на півночі Харківщини, ці самі резерви десь мали підсилювати і Сумщину, Сумський ворожий військовий контингент. Але знову ж враховуємо, що Росія зараз проводить такі військові кампанії нелогічні за, по суті, військовою справою, за військовою логікою. Тому казати, що точно Сумщина вже не спалахне, не варто. І добре, що превентивні заходи на якихось напрямках, на більш ризикових напрямках проводяться. Це там і відселення населення, але мусимо розуміти, що по всій лінії фронту, на жаль, просто відселити населення з підозрами на якісь агресивні дії ворога, це, по-перше, створити паніку в суспільстві, це величезне навантаження на відповідні служби, на логістику, навіть всередині країни, з урахуванням тоді ж потоків переселенців. Тому я впевнений, що власне війська максимально, що може армія, зараз вибудовується оборона, чи прораховуються, вивчаються напрямки, де ворог потенційно може бути задіяний, для того, щоб теж підготовляти свої превенції. Бо не завжди командування
може озвучувати свої там оперативні чи стратегічні задуми, а для суспільства чи для хитрих політиків це є додатковий ґрунт для як навіть правильно сказати, навіть не маніпуляції, інтерпретації на свій лад подій. Пане Іване, ви сказали про те, що зараз дії Росії, там, зокрема, якщо я вірно вас зрозуміла, Харківський напрямок чи ймовірний Сумський напрямок – це дуже нелогічні військові дії. Зі сторони військової справи, воєнної справи – це відсутність логіки. А якщо говорити про Покровський напрямок, тому що так виглядає, що там зараз найбільше гаряча ситуація, де росіяни наступають, де вони найбільше застосовують штурмових груп, вони відмовилися від важкої техніки, використовуючи баги. Принаймні, з того я роблю той висновок з того, що я бачу в соціальних мережах і з тих опублікованих відео. Тож, пане Іване, моє запитання. Покровський напрямок для росіян логічний, що він їм дає і яка ситуація, як ви бачите її там? Покровський, а насправді це є дирекція Вугледара по Курахове-Покровськ. Це один з напрямків так званого кліща, який росіяни дуже хотіли створити паралельно до напрямку Краматорського або наступу на Часів Яр. Все одно є наказ Путіна лише, так знаєте, з древніх часів путінських, коли вони починали тільки цю широкомасштабну операцію. Перший з етапів це мало бути повністю окупація Донецької і Луганської областей. Там тоді стояло завдання і оточення наших військ. Вони прекрасно розуміють, що Донеччина зараз, там, де відбуваються події, там все-таки наша багатоешелонована логістика, там є і укріпрайони, і все-таки в них був розрахунок, що прорвавши цю оборону, вони зможуть окупувати повністю Донецьку і Луганську область. А після того, коли путінські війська відступили з Харкова, з Харківщини, і, власне, на політичному рівні це показало, та й на військовому слабкість, вміння організовувати вдалі військові операції, звичайно, що Путін поставив завдання перед російським командуванням і повторно окупувати Харківську область. А окрім цього, зараз, виходячи чи плануючи вийти на певний переговорчий процес, Путін прекрасно розуміє, в такому темпі, в таких силах він довго не витримає. Та я розумію, що для наших побратимів і день інтенсивних боїв це довго і це важко. Та і, напевно, і правильно, що так воно сприймається ним. Але будемо говорити, на глобальній, там, геополітичній рівні чи на стратегічному рівні, для Путіна рік це дуже мало насправді. А він і так зіграв ва-банк, що фінансово, що політично, що військово, для того, щоб мати якийсь результат для торгів на політичній арені. Для нього, я впевнений, несподіванкою навіть став саміт миру. Для російської політичної еліти так це точно. Не очікували вони однозначно, що в такій кількості буде зібрано і проведено захід. Вони десь намагалися все-таки повернутися у світові інституції, які до цього вдіяли. Ми знаємо їхні там спроба в ООН щось, в тому яловому щось рухати, якісь питання. Ми знаємо, які були сподівання все-таки Путіна вернутися, якщо не в велику вісімку, то хоча б в 20-ку. А тут утворюється абсолютно інший новий геополітичний союз. І для них це велика проблема. І, власне, оці свої страхи і проблеми по втраті на міжнародній арені впливу, про страху, тиску на них для припинення війни, Путін намагається виторгувати, хоч щось хоче виторгувати, з ним зараз ніхто і не торгується, окрім там якихось внутрішніх їхніх домовленостей з його ж союзниками. То Путін зараз намагається, власне, посилити військову складову, створити максимальне навантаження, напруження на Збройні Сили України для того, що він розуміє, що вдовгу зараз при цих політичних розкладах, що є в світі, він грати не зможе. Хай би там що би вони не розповідали. Це і виклики для їхньої економіки, для їхнього війська. Як бачимо, навіть дотепер він не наважується провести
масштабної мобілізації в себе в країні, а не кажучи вже про інші виклики внутрішні. Не просто так вони затягають зараз на фронт і сирійців, і ті ж самі африканський корпус, про який я зараз згадав, сирійців і непальців, бо зна хто там є. І та ж сама історія, вже навіть приватні військові кампанії всередині, по заманюванні грішми чи тиском на в'язнів під примусом заганяти вже не виходить. Тобто в себе маргінез вичистили, вже зараз намагаються десь ззовні вичищати, затягати в Росію. Тобто це далеко не ті виклики, перед якими би хотів опинитися Путін зараз. Тому наступ на Донеччині буде, бо це розрахунок все-таки Путіна чи сподівання на те, що продемонструвавши хоча б там наполовину окупувати Донецьку область, бо зараз вони навіть половини Донецької області не контролюють, все-таки є розрахунок у нього, що він змусить до переговорів або принаймні змусить звернути на себе увагу. Для Путіна зараз не стільки важлива перемога на лінії фронту, вона важлива, але як важливо знову стати суб'єктом у міжнародній політиці. На даному етапі свою суб'єктність Росія втрачає. І це навіть поїздки в Китай і в Північну Корею, ну, я скажу так, то напевно, що Сталін, що Хрущов зараз, вже як навіть і Брежнєв, у могилах перекидаються, щоб той їхній великий прихильник і нащадок, як він себе називає, їде просити в їхніх сателітів якісь допомоги в плані там снарядів чи ще щось. Ну, тобто це знов додаткова смерть, ми розуміємо, їхня зброя, але для того, щоб побудувати міцну російську державу, навряд чи це точно ті союзники. Так що це дає сподівання. І Путін вперше за 25 років відвідує Північну Корею, там вони мають підписати спільно якісь договіри про співпрацю, так би мовити. Але ми ж прекрасно розуміємо, що ця співпраця зі сторони Кремля – це благання про додаткове озброєння, ну а Північна Корея виторгує собі якісь інші політичні чи то пак ресурсні бонуси. Ну там же відбувається в Північній Кореї повністю, так можна, якщо сказати, вакханалія руського міра, портрети Путіна, триколори розвішені на вулиці. Якщо ми вже почали про це говорити, то, пане Іване, якщо говорити про озброєння, окрім цієї вакханалії руського міра в КНДР, що може КНДР дати Росії з озброєння, яке рано чи пізно, але, на жаль, опиниться на полі бою в Україні? Корейського небагато. Снаряди, можливо, ракети, але це швидше, або навіть те озброєння пострадянського зразка, або те, що вони знімуть зі складів. Питання, чи Північна Корея буде ділитися своїм ресурсом, чи стає таким собі перекотимісцем для якоїсь китайської підтримки. Ось тут важливо розуміти цей момент. Сама Північна Корея і самі росіяни говорять, що зброя північнокорейців набагато поступається, навіть російські аналоги. А ми знаємо, що російські аналоги поступаються, по суті, всім прозахідним типам і видам озброєння. А кількість це таке, але російські антиартилеристи скаржаться, що через Китай північнокорейські снаряди дуже часто розриваються стволи, тобто детонує снаряд ще до виліту. Це пов'язано з його балістикою, з технологією їхніх випусків, і там багато інших, та й навіть і з віком, і багато інших нюансів є. Це більше таке питання, чи Китай не використає, Росія, верніше, Китай не використає Північну Корею як майданчик для перерозподілу, власне, для підтримки озброєння з Китаю, це інше. Але знову ж ми бачимо, що навіть ті невеликі спроби, які пробували там якісь китайські фірми закупляти реби для росіян через підставні фірми, це реагується, це жорстко. Зараз я впевнений, що таке бажання допомагати Росії зброєю, особливо коли підписані оці, так би мовити, антидоларові санкції Америкою, вилетіти з міжнародної торгівлі, точно Китай не зацікавлений. Тим паче, якщо російська біржа, яка до цього часу не торгувала, і ця запанікувала, тільки спробувавши вийти і обвал рубля, то, звичайно, для китайців, які імпортно-експортно в рази більш залежні, що від Америки, що від Європейського Союзу,
вони там призадумуються. Я розумію, що якимось подвійним призначенням через 5 країни може й будуть торгувати. Але одне торгувати через 5 країн, а одне напряму робити міждержавні поставки. Це є абсолютно інші речі. Це те, чого дуже потребує Росія, але те, чого вона зараз отримати від Китаю, точно не зможе. Хоча ризики, повторюсь, є. Це все також залежатиме від того, не тільки як і Північна Корея, як і Іран, чи збільшить свої поставки, зокрема, наприклад, ракет для підтримки росіян. Ви вже згадали про Північну Корею, тому ми почали про неї говорити, але якщо ще можна, вернемося в український, хоча тимчасово окупований Крим, тому що Старком ЗСУ дав інфографіку про те, що за зовсім короткий період часу було уражено близько 15 систем протиповітряної оборони, зокрема дивізіони ПВО в модифікаціях С-300, С-400 та С-350. А після таких потужних ударів сил оборони російська окупаційна влада передислокувала в тимчасово окупований півострів Крим свою нову розробку, звісно, які аналогів нет, С-500. Пане Іване, чи виглядає так, що Росія нарешті починає посилювати ПВО своє в тимчасово окупованому Криму? І чи ви погоджуєтеся з висновком видання Business Insider, що таким чином ми готуємо ґрунт для майбутніх ударів з F-16? В далекій перспективі так. Але варто розуміти, що саме цільове призначення С-300, С-400 – це не тільки боротьба з повітряними суднами, з ракетами, балістичними, крилатими, чи боротьба, скажімо, з системами протиповітряної оборони противника, це і можливість наносити удари по наземних об'єктах. Це, що, наприклад, зараз росіяни сильно кошмарять Харківщину, це те, що росіяни, на жаль, завдають удари по наших військах ракетами С-300, тому ж самому, скажімо так, лівому березі Дніпра. І також чим більше знищувати їх зараз, ці пускові установки, тим менше вони зможуть їх використовувати на інших напрямках, тому що Крим для Путіна – це політично і військово пріоритетний напрямок, і щойно там знищуються системи протиповітряної оборони, вони їх будуть перетягати з інших напрямків. Це в будь-якому випадку обмежуватиме можливості російської ПВО і збільшуватиме, так би мовити, сліпі плями, сліпі місця, де російська ПВО не бачить. Окрім цього, також важливо розуміти, що в Росії не так багато систем протиповітряної оборони, взагалі не так, вірніше, зброї багато, і в рамках особливо там стратегічного рівня, які експлуатують або які закупляли інші країни. Та ж сама Туреччина, Індія в свій час купляли С-300 і С-400 у росіян. Тобто це не просто йде знищення систем протиповітряної оборони, це і демонстрація світу його неефективності, а отже і відмова від замовлень, від купівлі такої зброї, а це над іншими країнами, а це мільярдні втрати для російського бюджету. Це теж той показник, який безпосередньо впливає на перебіг подій на лінії фронту. Те, що вони там кажуть, що вони С-500 хочуть затягнути чи затягають, знову ж, С-500 це таке, знаєте, собі як маркіз Карабас. Тобто про нього всі говорять, але його не бачив. Так. Крім цього, що таке 500? Це більш вважався декілька років тому більш модернізований С-400. Якщо С-400 показує таку низьку ефективність у протидії, між іншим, кому? Хаймарсам, системам реактивного залпового вогню, навіть нерівних собі по класу. Можна чисто в теорії там ставити по класності співпадіння з Петріотом, але і це ми знаємо, що С-300 і С-400 просто неефективні проти Петріотів і проти їхніх ракет. А поступатися реактивним системам залпового вогню у контрбатарейній боротьбі, і С-500, що вони там, тим паче це тільки прототип. А з іншої сторони, я десь і не впевнений, що вони, але це знову ж, я можу і бути впевнений, не впевнений. Це і військові розвідки мають перше озвучити, що вони і потягнуть у Крим С-500, хоча б з тої сторони, що перший момент навіть не знищення,
навіть просто попадання ракети в радіусі нашої ракети, будь-якої, чи нашого засобу, чи так безпілотника в радіусу там видимості цієї ракети, цієї системи, ну воно настільки викличе іміджів і втрати для російської армії чи систем протиповітряної оборони. Навряд чи вони наважаться. Це те саме, напевно, що чекати зараз танк «Армату» на Донецьких степах. Тобто, воно в теорії можуть говорити, але на практиці навряд чи вони наважаться. Хоча, знову ж, Крим по насиченості систем протиповітряної оборони, він тільки поступався після окупації тільки в Москві. Так що чорт і знає, що вони там задумали, що вони можуть. Це хіба якщо вони, сподіваються прикривати ці підводні човни, бо зараз інформація, що росіяни задіяли підводні човни для патрулювання там Чорного моря. Можливо, для прикриття або для коригування, але це дуже зараз складно оцінювати. Пане Іване, ви сказали, і це факт, який багато вже хто обговорює, те, що ППО вороже в Криму поступалося по кількості Москві. І багато експертів говорять про те, що Україна має всі шанси перемогти Росію саме в тимчасово окупованому півострові Крим. Оскільки це буде дуже великий політичний удар, нокаут для Кремля і для їхніх генералів. Ви на вашу думку, це так чи не так? Північ, щоб зайти в Крим нашим військам, це перш за все треба ще вибити ворога на материковій території України. Це дуже-дуже багато роботи. Що за Крим будуть вони чіплятися до останнього, так, це теж однозначно. Чи насправді політичний удар для Путіна де? Всередині в Росії він все одно перекрутить, і це буде так собі виглядати. На міжнародній арені так, бо по суті це, стане свого роду таким австралійцем і Ватерлоу для Путіна. Тобто, з чого починав, тим і закінчив, як свій час Наполеон. Тобто є пік, а є і втрата. От та сама зараз і в нього ситуація. Тобто точка невідправна. Та втрата Криму для росіян це може стати невідправною точкою ведення війни, але все-таки основні бої будуть відбуватися за Донецьку-Луганську область. Це насправді факт. Бо і логістика там в рази стабільніша, і більш уніфікована, і там просто все відбувається по землі, по материку. Тобто там набагато легше російські війська буде підтримувати, підсилювати. Насправді так. Так що на міжнародній політичній арені, так, це удар по іміджу Путіна, і, звичайно, звільнена українська територія. Але реальна перемога – це все-таки звільнення Донецької і Луганської області також. Пане Іване, якщо ще можна, про мобілізацію, а саме коротко про процес мобілізації, тому що маємо, я навіть не знаю, чи правильно підбирати слово інцидент, або це описати, але випадок буквально свіжий, що в місті Яворіві на Львівщині напали на працівника ТЦК. В нього діагностували черепно-мозкову травму. Про це повідомляє Львівський обласний ТЦК та СП. Напад стався в той момент, як чоловік супроводжував військовозобов'язаного на проходження ВЛК. Правоохоронці вже отримали нападника, але сам факт. Військовослужбовець супроводжує військовозобов'язаного на проходження військово-лікарської комісії, і на нього ззаду нападає чоловік, б'є його по голові. Його, це я маю на увазі, військовослужбовця територіального центру комплектування. Що ви про це думаєте і чи це наслідки такої поведінки людей чого? Це наслідки, на жаль, крайні наслідки двох моментів. Перше, Росія розпочала вербувати для таких акцій. Ми бачимо і підлітків, маємо підпали автомобілів для того, щоб нав'язати ілюзію власне якоїсь ненависті. Другий момент – це все-таки винні наші законодавці, про це теж треба говорити. Їхні оці намагання сподобатись всім і всяк, але не думати про ефективність мобілізації і навіть самі своїми хитаннями. Он знову якийсь там хтось придумав передавати кудись структурами працівники центри комплектування. Тобто оця політична хиталка, подобатись
виборцям потенційним після перемоги, але не давати публічності інформації про те, що бійці в центрах комплектування – це ті ж самі солдати, фронтовики, які не виконують злочину, які перше за все виконують закон. Закон України, який написали ті ж самі політики. Це є велика проблема в суспільстві, що в нас подобатись не відповідає мислити. На жаль, велика політичний прошарок в Україні хоче подобатись, а мислити про оборону, про захист, про популяризацію, про відповідальність за завдання шкоди військовим. А працівники центрів комплектування – це є соти, десяти потрібно, це є військові, які вже показали себе ефективно на полі бою, перш за все. І також дійсно тут проблема і питання до медіа, коли завжди медіа, це є теж проблема, особливо соціальних мереж, коли викривлено подається інформація, мене завжди дивують ті жінки, які десь там ганяються за військовими. Ну ти ж не даєш, перш за все, організувати тобі захист. Ви ганяєтеся за військовими, захищаєте ухилянтів, потім приходите додому, починаєте там, я вже не кажу там молитись, клятися, які ви набожні, і починаєте розказувати, як вас ніхто не захищає, а ви бідні, нещасні. Тут потрібно визначатися в своїх світосприйняттях і світоглядності, в розумінні. Такі злочини потрібно зразу пресікати. Я вважаю дуже жорстко, бо, знову ж, це не додає честі ні всередині країни, нікому. Бо, знову ж, це більше потрібно все-таки роз'яснювальна робота. Роз'яснювальна постійно і всюди. Але це для цього мають згуртуватися всі. Політики не мають закочувати очі і розказувати, що якісь є сотні структур, які можуть за вас воювати. Чи от ми зараз передамо в центри комплектування комусь і буде щастя. І розповідати, що один інцидент з працівниками центру комплектування – це взагалі вся така система. Кожний день йде мобілізація, призив, перевезення людей у навчальні центри, велика робота по уточненні даних, по об'ємах роботи. Але чомусь, я схиляюсь, кажу до думки, що чомусь це є проблема швидше всієї країни, взятої разом, бо дуже легко можна грати на суспільних настроях. Питання, хто це буде потім вирішувати. Депутати поїдуть свої Дубаї, свої там Іспанії чи ще кудись, а нам тут прийдеться напряму стискатися з ворогом. Поки війська захищають, так, може багато хто, і армія, і можуть багато хто собі там розповідати про свої гори, стурбованість, втоми. Але якщо армія не буде постійно перебувати в режимі підтримки, якщо в нас не буде постійного поповнення і підсилення, то в кінцевому результаті закінчиться плачевно абсолютно для всієї країни. Я просто процитую, що написав Львівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки стосовно цього інциденту, який трапився у місті Яворів. Осколкові поранення м'яких тканин правого плеча, термічний опік полум'ям обличчя, ураження обох вух. Такий лікарський висновок написаний у довідці, виданий солдату Юрію. Ці поранення він отримав під час виконання ним обов'язків на лінії фронту в Миколаївській області наприкінці березня 2022 року. Закрита черепно-мозкова травма. Такий лікарський висновок написаний у документі, виданий солдату Юрію сьогодні. Цю травму він отримав при виконанні своїх обов'язків у місті Яворів Львівської області. У березні 22-го року його намагалися вбити росіяни. У червні 24-го він постраждав від своїх українців-земляків. Звертаємося до всіх військовозобов'язаних громадян України. Не маєте сміливості приєднатися до ЗСУ, маєте хоча б совість і лице про це мовчати. Не маєте розуму мовчати, не смійте піднімати руку на наших героїв. Додам від себе, так. Це не свої. Свої підтримують і допомагають. Це люди, які, можливо, живуть в Україні, але ментально давно відреклися як від України, так і від тої країни, в якій вони зараз живуть, і від того мислення і сприйняття. От і все. В Україні, на жаль, утворилися організовані законні угрупування, які займаються злочином, які через свою наживу власне, і створили оцей конфлікт, оцю проблему в суспільстві, створили ілюзію, верніше навіть не ілюзію, якусь субкультуру ухилянства, і створили ілюзію, що вони їх врятують за велику винагороду. Повторюсь,
поки не прийде усвідомлення в тих, хто впливає на суспільну думку, що потрібно поширювати правдиву інформацію на підтримку військових, до цього часу, на жаль, ми будемо мати проблеми. Чому так відбувається? Тому що наших багато політиків, що тих самих адвокатів, які захищають ухилянтів, вони не знають, що таке війна. Вони живуть в своєму ефемерному якомусь форматі, вони далі собі уявляють, що ось воно закінчиться, і вони все заживуть у цьому старому форматі політичних дерибанів, адвокатів, всяких рішаловок і так далі. Все, війна в країні, все скінчилося, і так, як було, ніколи вже не буде. А от відповідати перед військовими після перемоги, це прийдеться. І ця відповідальність буде не просто там, я помилявся чи я винуватий, а це спитається кожного за його цей злочини проти держави. Я інакше цього називати не хочу. Пане Іване, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був в ефірі Львів Медіа. Пане Іване, дякую вам та моє шанування. До зустрічі.